На початку карантину деякі магазини підвищили ціни на продукти, мовляв, доставляти стало складніше. А що з цінами через два місяці? Чи подорожчав борщовий набір і чого очікувати нам на осінь? Ольга Читайло дізнавалася. Продавчиня Вікторія нахвалює свій товар. Помідорка в мене уманська, дуже хмельна, солодка, є кількадок. Просимо жінку зібрати і нам пакет продуктів, але строго із так званого борщового набору – картоплю, буряк, капусту, цибулю, моркву. Все, крім капусти, зі старого врожаю. Морковка і буряк по 10 гривень, картопелька така гранада – 23. І капуста молода зараз 20 гривень за кіло. Загалом приблизно 81 гривня, якщо купувати по кілограму. Ціни йдемо порівнювати у супермаркет. Збираємо такий же борщовий набір. Це разом коштує трохи більше 51 гривні, тобто на 30 гривень дешевше, ніж на ринку. Картопля тут майже 16, капуста майже 6, морква 5,64. В обох випадках ми вибирали найдешевший товар на базарі свою продукцію і ціни на неї захищають. Сьогодні хороша якісна морква на ОП 8,850. Як вона може бути в супермаркеті, наприклад, 5? Є така соціальна категорія товару, яку вони для того, щоб змодити покупателів, вони собі ставлять її або у збиток, або ж в нуль. Але і тут, і у мережі визнають, за місяць вартість овочів зросла. Орієнтовно 15-20% пов'язана з тим, що закінчуються запаси продукції у постачальників, запаси саме урожаю минулого року. У супермаркеті запевняють, вартість решти продуктів не надто змінилася. З допомогою сайтів, які фіксує ціни, перевіряємо, що було наприкінці березня і тепер. Молоко і хліб на приблизно тому ж рівні. Свиняча корейка на 12-й день карантину коштувала на 14 гривень дорожче. Курятина – аж на 20. Ціни у столичних магазинах підняли симптоматично. З початком обмежень, пояснюють експерти. Потім вони відскочили назад, але під осінь можна чекати неприємних сюрпризів. У багатьох областях, навіть оця злива, пару днів як була, то позносило половину полів, позносило половину городів. Тобто це вже буде фактором до того, що воно буде дорожчати. Сумний прогноз економіста Олега Пензена. Вже сьогодні можна сказати, що разом із зменшенням на 10% аграрної продукції, що виробляється Україною, ми побачимо на тих самих 10% ріст цін на цю аграрну продукцію, починаючи з вересня-жовтня. Ми побачимо ріст цін на хліб, тому що буде рости ціна на зерно. Ми побачимо з вами ріст цін на м'ясомолочну продукцію. Вплине на ціни, переконаний експерт, і те, що не всі городники засадили свої городи, тож овочі купуватимуть. Можливо, зросте вартість імпорту, адже за кордоном теж карантин і посуха. А от аграрії надії на краще не втрачають. Зараз є зацікавленість у виробників професійних, які вирощують і картоплю, і цибулю, також нарощувати площі посіву. Фермер Вадим Сухацький ціну врожаю прогнозувати не береться. Погодні умови так були, звичайно, дуже жорсткими, що осінь, що зима, що весна були сухими і теплими, і запаси було, і практично не було. Якою буде вартість продуктів, побачимо вже восени. Щоб було з чим порівнювати, можемо зафіксувати ці ціни. Травень 2020-го. Борщовий набір на ринку – понад 81 гривня. У супермаркеті – понад 51. Ольга Читайло, Євген Зозуля та Євген Задоя. Факти ICTV.